Тут знаходиться технічне приміщення, тобто приміщення, в якому знаходяться всі технічні засоби, які забезпечують життєдіяльність цього автомобіля. Тут і вода, і очисні засоби, компресор, вся електрика зводиться сюди, ну і відповідно нагрів, насосна станція. Військовослужбовець із позивним «СМАК» зсередини показує пересувний стомат-кабінет. В цій кімнаті знаходиться безпосереднє стоматологічне крісло, знаходиться сухожаровий шкаф для дезінфекції інструментів, шафа з ультрафіолетом. Ну і саме меблі, в яких розміщатися мають ліки. Зі слів військового, стомат-кабінет переобладнали з рефрижератора МАН благодійники з нацгвардійцями. Його відправляють на фронт. Свої стоматологічні проблеми вирішувати там немає де. Зачастую вода, яку роблять, ну, готують їжу, харчуються, п'ють хлопці, вона теж буває різної якості і не завжди вона може бути профільтрована. Тому з зубами в хлопців проблема. На війні стоматологія на колесах, розповідає СМАК, не новинка. У Хмельницькому ж благодійному фонді «Авангард» її зробили вперше, розповів керівник Сергій Вавренчук. Нацгвардійцям вони сьогодні також передали реанімобіль, а ще банно-пральний комплекс прикордонникам і 3 реп-станції місцевим тероборонівцям. Це все, зі слів Сергія Вавренчука, підготували спільно з військовими, меценатами і просто небайдужими людьми. Банно-пральний комплекс один коштує 550 тисяч гривень. Це з тим, що ми машину привозимо її за кордону, купляємо її по контракту, потім ми її облаштовуємо, перефарбуємо. І якщо взяти стомат, кабінет, то там тільки один крісло стоїть 500, більше, ніж 500 тисяч гривень. А крім цього, це і машини, це переобладнання цієї роботи і все остальне. Щодо реп-станції, це теж потужний такий об'єм фінансування, це він більше, ніж 250 тисяч гривень коштує. За 1000 днів повномасштабної війни, розповідає Сергій Вавренчук, відправили на фронт близько 300 різних автівок, серед яких штабні, мобільні СТО і банно-пральні комплекси. 45-ту автівку передали бійцям благодійники фонду Городоччини «Єдність громади. Шлях до перемоги». Позашляховик «Нісан Навара» подарував місцевий підприємець, у фонді його відремонтували, розповів голова Максим Басун. Він досить потужний, сильно високий і сильно прохідний. І дуже часто інші автомобілі не мають можливості проїхати там, де може проїхати «Навара». Благодійники кажуть, продовжать підтримувати українських військових. Ярослав Антошевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.